Всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Сімейного саду. Мене звати Віталіна, і сьогодні разом з вами ми будемо ближче знайомитись, що ж таке мікрозелень. Мікрозелень відносно новий тренд у сучасній кулінарії і здоровому харчуванні. І мене часто запитують, що ж це таке, чому мікро? Дехто плутає її із спеціально винайденими сортами, які виростають маленькими. Насправді це зовсім не так. Мікрозелень – це звичайні сорти добре відомих нам овочі, зелені, які ми вживаємо майже кожного дня. Просто ми зрізаємо її і додаємо в їжу, коли цим рослинкам виповнюється буквально 7 днів, 12, 14. Залежно від сорту та виду. Саме в цей період мікрозелені багато корисних вітамінів, мікроелементів та ферментів, які корисні для нашого здоров'я, вони гарно засвоюються організмом. Тому мікрозелень часто називають вітамінною бомбою, суперфудом. Ось у мене є ціла колекція мікрозелені. Вона налічує аж 14 видів рослин, тому тут кожен зможе вибрати для себе свою улюблену, віднайти цікаві смаки. Але хочу для усіх звернути увагу. Коли ви хочете займатися мікрозеленню, перше і найважливіше, що нам необхідно, це якісне насіння. Воно повинно бути спеціальне для мікрозелені, не оброблене. Адже рослинки ми вживаємо буквально на перший тиждень, коли воно вже проросло. Я пам'ятаю ще часи, коли насіння для мікрозелені було знайти дуже важко. Його замовляли, навіть шукали у сусідніх країнах, шукали цілими днями в інтернеті. Сьогодні, на щастя, вже такі потужні набори і серії є в наших магазинах. Детальніше, де можна знайти якісне насіння для мікрозелені від торгової марки Сідера, можна на сайті Сімейного саду. Тут є адреси магазинів у вашому місті та інтерактивна карта. Ось у нас є крес-салат, один із найпопулярніших видів мікрозелені. Чому? Тому що він виростає найшвидше, буквально за 5 днів вже можна зрізати свіженький урожай. В ньому дуже багато вітамінів, мікроелементів корисних для нашого здоров'я. Тому хто боїться, що не виросте, не проросте, варто починати саме з крес-салату. Ось також дуже чудовий варіант для пророщення – це базилік зелений, дуже ароматна і свіжа зелень. Має таку невеличку гірчинку в собі, містить дуже багато вітамінів, а це рутин, фітонциди, каротин. Гірчиця – більш пікантна версія мікрозелені, вона містить в собі таку нотку пекучу, тому треба бути для цього готовим. Ну, як справжня гірчиця. Також дуже корисна для нашого організму. Досить швидко проростає, гарно росте, не потребує багато тепла, тому дуже хороший варіант для вирощення на кухні. Горох. Улюбленець, мабуть, усіх. Тому що він такий красивий, вусатий, його люблять шеф-поварі, вони використовують його як декор. В мене його дуже полюбляє маленька дитинка, якій буквально 2 роки, тому що смак його нагадує молодий горошок. В нього також дуже багато вітамінів. Вітамін С, К, міститься в його складі каротин, клітковина та хлорофіл. Редька дайкон також досить пікантна, містить вітаміни А, В1, В2, С, ПП, мінеральні речовини. Капуста червона – одна з лідерів у мене на кухні. Коли вчені проводили дослідження різних видів мікрозелені, то з'ясували, що саме червона капуста найбільш наділена вітаміном С з усіх видів мікрозелені, які вони досліджували. Вона містить також йод, теж дуже гарно росте. Красуня кінза – досить також пікантна, має в своєму смаку гірчинку, насичена ефірними маслами, тому дуже корисна для нашого організму. Але проростає кінза найдовше з усіх, тому треба запастися терпінням. Буде ваш врожай через 2-3 тижні. Капуста кольрабі. Також так, як і інші капусти, які ми вже показували, червона та брокколі, дуже швидко проростає, буквально за 7 днів вже можна збирати урожай. Редиска – ще один лідер по строках вирощування. Захищає організм від шкідливої дії вільних радикалів, покращує витривалість і працездатність. Так, рукола – природне джерело йоду та вітаміну С. Також дуже корисна для нашого здоров'я. Смак у неї такий, як у молоденьких листочках свіженьких руколи. Чудово пасує до м'ясних страв, до сирів, до салатів. Так, далі у нас цибуля шніт. Теж
дуже чудовий варіант для пророщення. Я знаю, що взимку всі дуже люблять їсти цибулю. І хтось голівки цибулі завжди складає у скляночки з водою, аби мати завжди свіженьку зелененьку цибульку. Ось тоді цибулька шніт буде чудовим замінником, тому що вона має ще насиченіший смак і аромат. Сьогодні у аптеках існує дуже багато різних засобів, які готуються на основі люцерни, тому що це одна з найкорисніших рослин для нашого організму. Вона містить велику кількість вітамінів, мінералів, амінокислот і хлорофіл. Ця рослина покращує склад крові і підвищує гемоглобін. І останній вид – це наш бурячок. Позитивно впливає на систему травлення, також зміцнює імунітет. До страв також підходить усіх, тому що немає якогось насиченого смаку, не буде перебивати інших смаків своїм акцентом. Але він такий свіженький і дуже приємний. Ось ми і познайомились ближче із тим, що ж таке мікрозелень. У наступному відео ми обов'язково спробуємо виростити його самостійно. Я покажу вам дуже швидкі, але водночас дуже ефективні способи вирощення мікрозелені у себе вдома. Не забувайте підписуватись на наш канал, діліться відео з друзями і не забудьте написати нам в коментарях, чи спробували ви вирощувати мікрозелень і чи вдалося вам це. Незабаром зустрінемося з вами на території сімейного саду. Па-па!